Крим – забутий півострів. Посольство України у Чеській Республіці та громадська організація People in Need, що перекладається як «людина у біді», організували Кримський вечір у Празі. У дискусії взяли участь гості із окупованого Криму та Києва. Вони розповіли, як змінилось життя людей на півострові після його анексії. На зустрічі побували наші кореспонденти. Кримський вечір у Празі цьогоріч відбувся в рамках 22-ї міжнародної конференції «Форум-2000», де політики, вчені, державні та громадські діячі з багатьох країн світу обговорюють тему «Демократія. Чи потребує критичного оновлення?». Власне, цей форум відомий тим, що на ньому обговорюються питання, пов'язані з правами людини у всьому світі. І тому у нас разом з відомою організацією «Людина в біді» в минулому році виникла така ідея проводити в рамках цього форуму саме Кримський вечір, присвячений, навіть не кримський, а кримсько-татарський вечір, присвячений Криму, ситуації на окупованому півострові. Україну на цьому форумі представляють заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров та координатор громадської ініціативи «Крымсоц» Тамила Ташева. Очень важно, чтобы те люди, которые живут непосредственно в Крыму, либо работают с этой темой, либо работают с теми категориями людей, которые преследуются в Крыму, говорили о правде, потому что Российская Федерация очень активно работает во многих странах Европы, в принципе, по всему миру. Они активно поддерживают различные пропагандистские СМИ, активно финансируют их. Ільмі Умеров зазначив, що проблеми Криму і України потребують більше міжнародної уваги, бо якщо Україна не відновить територіальної цілісності, кінець загрожує і світовому правопорядку. Якщо Росія залишиться безнаказаною за свои действия, может произойти с любым другим государством в мире. И у Путина могут найтись последователи, которые рассудят примерно так. Почему ему можно, а мне нельзя? Запросили на Кримський вечір у Празі і гостей з окупованого півострова. Російський журналіст Антон Наумлюк, який працює в анексованому Криму, розповів про чорні четверги в Криму. Бо ж саме по четвергах окупанти влаштовують обшуки у будинках кримських татар. А також розповів, як підконтрольні Кремлю ЗМІ у Криму висвітлюють репресії проти кримських татар та украинцев. Каждую неделю в Крыму этот чистый четверг проходит в виде обысков, арестов и задержаний. Ни одного журналиста провластных СМИ, российских СМИ на этих обысках никогда не присутствует. В Крыму на полуострове функционировал крымско-татарский телеканал АТР. После 2014 года он был вынужден покинуть Крым, он уехал в Киев и сейчас базируется и работает успешно из Киева. Вместо него российские власти формируют крымско-татарский телеканал, который должен показать всему миру о том, что права крымских татар в Крыму никто не нарушает. На самом деле это ширма. Кримський вечір у Празі, організований посольством України у Чеській Республіці та громадською організацією People in Need, проходить вже другий рік поспіль. Наступного року, на жаль, всі ми будемо свідками вже такої сумної дати 5-річчя з часу анексії Кримського півострову Росією. Тому ми, безумовно, подумаємо і спробуємо організувати не менший захід під час форуму 2000. Завершенням цьогорічного заходу став концерт кримсько-татарського гурту «Мусафир». Музиканти радували гостей вечора кримсько-татарською фольклорною музикою. Софія Бляєва, Олександр Бунін, Заман АТР, Прага, Чеська Республіка.